Вітаю. Про основні події, що відбулись протягом тижня, розкажуть журналісти СТН, а також я, Ростислав Сухачов. У випуску ви побачите. Київ гучно відсвяткував День Європи. Основний лейтмотив безлічі заходів – прагнення українців до гідного життя. Від кожного з нас залежить від нашого прагнення втілення цих стандартів, європейських стандартів в нашому місті, в нашому районі, на нашій вулиці, в нашому домі. Розваги, конкурси і непересічні перформанси – всюди побували наші кореспонденти. Хто і як зустріне старість? В Україні активно дискутують над проєктом пенсійної реформи. Солідарна система практично в усіх країнах світу, вона унеможливлює бідність пенсіонерів. І на цьому все. Вона не має в своїх функціях компенсацію більш високих заробітків. Що таке накопичувальна система? І що думають про майбутні зміни в експертних колах? Коли місто засинає, прокидаються мафники. Нічний демонтаж незаконних кіосків перетворився на гостросюжетний детектив. СТН стали свідками. Шахраї полюють на банківські картки українців. Втратити гривні можна навіть після вечері в кафе. Не потрібно давати картку офіціанту, якщо він буде виходити з межі поля зору. Тільки при вас. Як убезпечити свої пластикові гаманці? Столичні комунальні будівлі позбудуться радянської символіки, лініями швидкісного трамваю поїдуть нові вагони, а жителі міста зможуть отримати консультації у центрах захисту прав споживачів компослуг. Ці та інші рішення ухвалили депутати Київради цього тижня. Подробиці в сюжеті. Розпрощатися з Леніним та відправити в забуття серп і молот. Рішення декомунізувати столицю одним із перших приймають депутати Київради. Знімуть радянську символіку з усіх комунальних будівель та на станціях метро. До Дня Незалежності кам'яних Ленінів та комуністичні емблеми демонтують, а до 31 березня наступного року на їх місці має з'явитись українська символіка. Ми робимо заміну на наші державні патріотичні символи, але в нас дуже багато значних пам'яток архітектури, значних будівель, де ми будемо проводити конкурси разом з департаментом архітектури, відбирати найкращі проекти, і що ми зробили не просто заміну, а і вирішили важливе питання, прикрасили наше місто. Оскільки ж обійдеться місто дерадянізація, підрахують до кінця червня. Далі ж депутати взялися вносити зміни до самого бюджету. Зокрема, на придбання медикаментів додатково знайшли 170 мільйонів гривень, 30 з яких підуть на закупівлю пільгових ліків. Додаткових 700 мільйонів виділили і на програму соціально-економічного розвитку. Гроші направлять на асфальтування міжквартальних проїздів, закупівлю спецтехніки, а також на придбання нових 5-секційних швидкісних трамваїв. 105 мільйонів ми виділяємо на швидкісний трамвай, буде закупівля, оновлення трамвайного парку, причому нові сучасні вагони. Ми можемо навіть так говорити умовно, що це буде метро на Борщагівку. А кияни-учасники АТО відтепер зможуть безкоштовно їздити в метро. На закупівлю їм проїзних квитків виділили понад 3 мільйони гривень. Ще 2 мільйони направили на відпочинок та оздоровлення дітей-бійців. Підтримали рішення і про оформлення земельних ділянок у Биківні для родин загиблих воїнів. Зокрема, Київрада затвердила черговість отримання землі. Перелік складено за датою смерті і в ньому 90 прізвищ. Був дуже здивований, що це питання досі не виноситься. Поставив жорсткі умови. Ми повинні в короткі сроки, незважаючи там, якщо є завдання, ми повинні це реалізовувати. Нам потрібна буде ця сесія, ще одна сесія, де ми можемо вже офіційно видати землю тим сім'ям загиблих героїв. А переселенці, які нині живуть у столиці, зможуть оформити картку киянина. Щоправда, без додатка, який дає право на безкоштовний проїзд. Це просто картка киянина, яка дає право на придбання пільгове придбання ліків в мережі КП «Фармація», пільги на відвідування зоопарку, музею, театрів і певні пільги в супермаркетах певних мереж. Запровадили новації і в комунальній галузі. Для киян створять центри захисту прав споживачів «Компослуг». Працюватимуть вони у режимі єдиного вікна на базі новоствореного концерну «Центр комунального сервісу». На базі цього підприємства ми поки що в пілотному режимі декілька сервісних центрів найближчим часом плануємо відкрити, які будуть працювати за принципом єдиного вікна, тобто людина, кожен з нас фактично,
фактично може потрапити туди і отримати консультацію по всьому спектру питань, які стосуються житлово-комунального господарства. Крім того, депутати присвоїли Святославу Вакарчуку звання почесного громадянина Києва. Вирішили відзначити Всесвітній день здоров'я у столиці 7 квітня та надали статус скверів 5 зеленим зонам. Загалом на порядку денному залишилось близько 90 питань. Депутати продовжать засідання в четвер, 21 травня. Олександра Роздорожна, Асен Емінов, телеканал «Київ». В одному з будинків на Куренівці, який понад 40 років не бачив капітального ремонту, з'явився європід'їзд. Нині за його впорядкування взялись комунальники. Як тривають роботи в Оболонському районі, перевірив міський голова. Металопластикові вікна, оновлені сходи, стіни, труби. На ремонт у цьому під'їзді мешканці будинку на вулиці Кирилівській, 152, чекали більше 40 років. А про те, яким він став, не могли навіть мріяти. Дуже хороший ремонт, можна сказати, євроремонт. Ми довольні цим. Вперше замінили ось цю лестницю. Замінили ремонт парадним, зробили там такий, знаєте, обновили стіни. У нас зараз, от посмотрите на ці вікна, це ж комфорт. Это ж комфорт. Виходиш, і душа радується. Світло, чисто, хорошо. Як відремонтували під'їзд, проінспектував мер Києва Віталій Кличко. Втім, новина про приїзд міського голови застала комунальників зненацька. З самого ранку з подвір'я терміново відкачали воду, яка після дощу залила дорогу, а потім на швидкоруч засипали й численні ями. Це все сьогодні і на швидкоруч. Душа була, що гроші пішли якісь, то може докласти ще трошечки і зробити його більш якісніше. Встигли підфарбувати стіни та ліфт. Віталій Кличко оцінив старанність джеківців. Зараз ми приїхали на перевірку ремонту під'їздів, які проходять. Наскільки я знаю, що тут потьомкінські деревні. Як тільки узнали, що я приїжджаю, срочно покрасили. Там ще краска можна і приліпнути к стіні, і к ліфту. У мене складається впечатлення, для того, щоб на самом деле порядок був, або на самом деле якісь змінення приходили, потрібно приїхати на місце. Зауваження дістались голові району. Мер наголосив, ремонтні роботи повинні відбуватися якісно, а районні очільники особисто відповідають за порядок на прибудинкових територіях. Ви знаєте, коли сроки? Коли буде тут зроблена нормальна вулиця, тут положено асфальт? До кінця июля зроблено. До кінця июля. Ви слышали? Я вам даю слово, жителям, я приеду сюда в конце июля. Если здесь не будет сделано, мы тогда уже будем по-другому разговаривать. А от з капремонтом під'їзду впорались зразково. На його впорядкування місто витратило близько 280 тисяч гривень. Крім зовнішнього оздоблення, повністю замінили електромережу, полагодили дах. Що вийшло? Повністю заміна всього освітлення, заміна електрики, тому що контактні групи всі були ржаві і закарачували. Облагораживання під'їзду, заміна плітки. Щоправда, з таким люксовим ремонтом поки пощастило жителям лише одного під'їзду. Інспекція рушає далі. У сусідньому досі є на що скаржитись. На стінці був грибок, визивали ЖЕКа робочих, ніхто не прийшов. Прийшлось пообивати. Окна, посмотрите, скоро вони взагалі повипадають, ці окна. Трещини які. Комунальники пообіцяли, за кілька днів ремонт розпочнуть і тут. А всі під'їзди у будинку мають впорядкувати протягом 2 місяців. Загалом на ремонт у столичних будівлях спрямують близько 12 мільйонів гривень. 300 будинків, в кожному будинку 3-5 під'їздів можете прорахувати. Це ті гроші, які ми знайшли зараз на ремонт. Ми ремонтуємо зараз під'їзди, які знаходяться в жахливому стані, для того, щоб вони відповідали нормальним умовам. Якщо тут будуть стояти нормальні вікна, вакуумні вікна, це я впевнений в тому, що знизить потреби електроенергії в рази. Мер також зазначив, що ЖЕКи працюють неефективно, і тому міська влада робить все, аби в Києві відбулася комунальна реформа. Олександра Розорожна, Роман Тимошевський, телеканал «Київ». Переслідування, погрози і навіть бійка. Цього тижня нічне прибирання незаконних мафій перетворилося на справжній детектив. Врешті комунальникам вдалося відправити кілька кіосків на штрафмайданчик. В епіцентрі подій перебувала наша знімальна група. З першого погляду – звичайний кіоск. Втім, це мавхатинка. У повній антисанітарії тут проживають жінка та чоловік. Між продуктами на продаж стоїть ліжко, а в холодильнику поруч з каструлями з домашніми харчами – пляшки з напоями. Гостей тут не чекали, від знімальної групи тікають. Треба нам знімати. Згодом з'являється власник цього кіоску на вулиці Мурашка. Чоловік запевняє, документи є, але показати не може. Мовляв, забув. Взагалі є на цей кіоск документи, якісь дозвіл? Є дозвіл, так. Які саме? Дозвіл? Дозвіл на торгівлю. З МАФа виносить усе – речі в машину, харчі в сусідній кіоск. Він стоїть з усіма документами. І от нарешті споруду прибирають.
Наступний магазинчик на вулиці Ольжича. Тут власники вже кілька годин боронять кіоск. Аби техніка не заїхала, тротуар запаркували автівками. Чіткої відповіді на питання, чому перешкоджають роботі комунальників, отримати не зміг ніхто. Я прошу до завтра дати час розібратися, піти. Комунальники розпочинають оглядати кіоск, однак представник власника не стримується і б'є по голові рукояткою пістолета. Далі без коментарів. Це пукалка, блядь. Сука, ти чого на? Не трогайся, сина! Тихо. Ударив, чим він ударив? Прикладом пістолета мене по затилку, да? Погано я себе почуваю. Розбишаку забирають у відділок, а зброю вилучають. Нині розпочате кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». За такі дії чоловіку загрожує штраф від 8500 гривень або арешт до 6 місяців чи обмеження волі до 5 років. Богдан Бриненко, Денис Овсяніков, телеканал «Київ». Внаслідок бойових дій за минулу добу в зоні АТО загинуло троє українських військових, 17 поранено. Найбільші втрати були через мінометний обстріл під селищем Лозове. За повідомленням штабу, сьогодні незаконні збройні формування продовжують обстрілювати позиції сил АТО. Так, на Маріупольському напрямку в районі Чермалика бойовики розпочали обстріли зі снайперських гвинтівок та стрілецької зброї. Стріляли із 82-міліметрових мінометів. На Артемівському напрямку незаконні збройні формування російсько-терористичних військ вели вогонь по пісках 120-мм ствольної артилерії та 82-мм мінометів. По Мар'їнці стріляв снайпер. По Троїцькому вела вогонь БМП, протитанковий ракетний комплекс, автоматичні гранатомети, крупнокаліберні кулемети, а по Лозовому злочинці вели вогонь з 82-мм мінометів. І сьогодні неподалік селища Попасна на ґрунтовій дорозі на некерованому фугасі підірвався автомобіль Національної гвардії. Двоє гвардійців і двоє волонтерів загинули, ще одного поранено. Про це повідомив голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль. Інформацію підтвердили у штабі АТО і в прес-службі Нацгвардії. В День пам'яті жертв політичних репресій, які щорічно відзначають третьої неділі травня, тисячі людей по всій Україні вшанували тих, кого перемолола тоталітарна машина. Наймасштабніші жалобні заходи у Києві пройшли у Національному меморіальному комплексі «Биківнянські могили». Биківнянський ліс – особливе місце для пані Анісії. Тут поховано її батька. З архівів досить дізнатися, розстріляли його за відмову виконувати накази партії, відбирати людей хліб та убивати непокірних. За це 1939-го визнали зрадником та забрали у Київ, а сім'ю вивезли в Казахстан на 7 років. Коли повернулися в Україну, батька вже не було. Наша мама не дождалася. Вона думала, що бува батько прийде і не найде її, тому що ми жили на Волині, а оказалися на Северному Казахстані. Будемо приїжджати, стільки будемо жити і будемо пам'ятати свого батька. Нині родина Купських живе у Кривому Розі. Таких, як вони, до Биківнянського лісу приїхали тисячі нащадків невинних жертв системи. Щоб це бачила наша молодь, вона, тут, щоб побільше було тут молоді, приходило, віддавала шану цим, які позагибли. Ми сюди приїхали помінуть та віддати дань уваження к цим погибшим людям. Це місце дуже важливе, тому що ми повинні пам'ятати, знати ці спільні сторінки, також історії сумні для нас. Вбити за антиреволюційну діяльність, вбити за захист церкви, вбити за відмову виконувати накази партії. Тут ховали усіх невгодних режиму. За останніми даними, більше 100 тисяч людей схоронено у Биківні. Вшанували їхню пам'ять президент, прем'єр-міністр, мер Києва, урядовці та іноземні дипломати. Ця земля є особлива. Тут кожен клаптик просякнутий невинною кров'ю українців, а також жителів інших народів тодішньої РСР за національністю росіян, поляків, євреїв та інших. Дорогі мої, тут вбивали не ворогів народу, тут вбивали не шпигунів, диверсантів, а селян і робітників, лікарів і вчителів, священників, науковців і, дуже головне, письменників.
За словами Петра Порошенка, закон про декомунізацію також дає нашани жертвам червоної машини. Разом із законом про визнання героїв національно-визвольної боротьби, вони якраз на часі звертаються до національної пам'яті і звільняють її від імперської ржі. Богдан Приненко, Олександр Німінов, телеканал Київ. На Майдані Незалежності запалали десятки свічок. У пам'ять про депортацію кримських татар виклали ними контури півострова, татарські та українські герби. До реквіуму приєднались десятки людей, більшість з окупованого Криму. Крім Києва, акцію провели у Львові, Варшаві, Берліні, а на самому півострові реквіум проводити заборонили. Нагадаю, 71 рік тому, в ніч 17 на 18 травня, майже 200 тисяч кримських татар примусово виселили з рідної землі. Під час депортації тисячі загинули від голоду та хвороб. Повернутися на півострів вони змогли тільки наприкінці перебудови. Ми повинні об этом помнить, чтить этот траур, вспоминать погибших и знать, что мы не хотим больше повторения такой ситуации. Это трагическая дата для моего народа, оставила неизгладимый отпечаток. Невозможно забыть, естественно, даже вот спустя такое долгое время. Поэтому просто важно поддержать мой народ и быть сегодня здесь. У Києві провели в останню путь корифея української журналістики і телебачення Тамару Щербатюк. Вона пішла із життя на 79-му році. Упродовж кількох десятиліть Тамара Володимирівна викладала в Інституті журналістики Університету Шевченка. Серед сотень її учнів – нині відомі телеведучі і медіа-менеджери. Протягом 27 років Тамара Щербатюк вела на телебаченні програму «Надвечір'я». Її авторський проєкт здобув прихильність мільйонів глядачів. В неї було коло людей, які приходили постійно. І ще 1,5 мільйона там десь, які відчували, що вона в їх родинах живе просто вдома. Це літні люди, життям яких країна не живе. Вона тримала це ядро. Так, може воно і невеличке, і воно не робить рейтингів. Але воно віддане цьому каналу. Я дуже любила Тамару Володимирівну і з задоволенням бігала до неї на пари. Її телебачення – це було телебачення любові. Вона всіх вміла любити. Маленьких, великих, хороших, поганих, слухняних, неслухняних. Вона всіх любила, до всіх знаходила підхід. Вона була наполегливою з характером, з величезними організаційними здібностями, але при цьому відкрита абсолютно до всього нового. Допомагала своєю людяністю, своєю вірою в життя, своєю такою життєдайною силою, яка вселяла, які б негаразди не були, а вона вселяла віру в те, що прийдешній завтрашній день буде кращим. Дискусії щодо доцільності пенсійної реформи та її своєчасності набирають обертів у суспільстві з наближенням розгляду Верховною Радою відповідних законопроєктів. Переваги та ризики можливих змін аналізують в експертних колах. Аргументи слухали наші журналісти. Нині в Україні функціонує лише солідарний пенсійний фонд. Реформа передбачає, що запрацюють ще два рівні пенсійного страхування – обов'язкові внески в накопичувальний фонд та система добровільних в недержавні пенсійні фонди. Щодо обов'язкових, сплачуватиме їх роботодавець і лише за працівників молодших за 35 років. Стартова ставка – 2% від заробітної плати на початку і збільшенням щороку на 1% – аж до 7%. Кажуть, такі внески не стануть додатковим тягарем для роботодавців. Разом з їх зростанням зменшуватимуть розмір єдиного соціального внеску. Експерти переконують, це забезпечить нарахування пенсії кожному залежно від персональних трудових здобутків. З цим нинішній солідарний пенсійний фонд просто не може впоратися. Солідарна система практично в усіх країнах світу, вона унеможливлює бідність пенсіонерів. І на цьому все. Вона не має в своїх функціях компенсацію більш високих заробітків. Кошти ж з накопичувального фонду обіцяють повертати проіндексованими. Інвестиційний доход має покривати якраз інфляційні ризики і фактично має приносити прибуль самому людину, який копить собі на пенсію. Ті громадяни, за кого внески сплачуватиме роботодавець на обов'язковій основі, на пенсію вийдуть щонайменше за 20 років. Збереження коштів протягом всього цього часу гарантує держава. Все, що стосується дій держави, все, що стосується державних гарантій зберігання цих коштів, вся система, вона передбачена в законі. І ці гроші зберігаються. Але все інше буде залежати дійсно від того, як буде працювати економіка.
Якщо накопичувальний фонд ще лише формують, перевагу жутісті на державних пенсійних фондах можна відчути вже зараз. В Україні функціонують майже 80 таких установ. Особисті рахунки в них мають близько мільйона українців. За час існування ці фонди вже виплатили пенсіонерам півмільярда гривень. Також, інвестуючи кошти в різні проекти, організації збільшили свої статки вдвічі. Експерти вважають, і на державні пенсійні, і накопичувальний фонд – непогане підґрунтя для економічного зростання. Нам потрібні інвестиції, ми їх шукаємо десь на заході, а це внутрішні інвестор кошти, які акумулюються всередині держави, які довгострокові, з прогнозованою поведінкою і можуть бути державою через спеціальні інструменти, спрямовані на довгострокові проекти, інфраструктурні та інші. Однак тут зачароване коло. Реформа, яка стимулюватиме економічне зростання, без самого економічного зростання не запрацює, кажуть експерти. В сьогоденних реаліях сумніви вони мають із приводу того, чи взагалі можна давати такі довгострокові обіцянки українцям, зважаючи на сумний досвід вітчизняної економіки. А на кону гроші, зароблені пересічними громадянами. Хоча й цю проблему можна вирішити. Пропонують надавати додаткові гарантії збереження коштів. Наприклад, ввести повну відповідальність керівників фондів власним майном. Малейшее подозрение в неплатежеспособности, в несвоевременности выплаты тех или иных людских денег априори должно влечь за собой наложение ареста на все имущество руководителя, собственника, бенефициара фонда до выяснения обстоятельств, до окончания разбирательств. Фахівці переконують, недоліки мають і законопроекти. Зокрема, недопрацьованою вважають систему державного регулювання, вказуючи на відсутність кінцевого відповідального. Також радять посилити вимоги до суб'єктів, які допускаються до роботи з коштами як другого, так і третього рівня пенсійного страхування. Та й над прозорістю системи ще потрібно працювати. Недостатньо прописані технології прозорості. Треба зобов'язувати всіх учасників накопичувальної системи працювати максимально відкрито, надаючи інформацію всім, починаючи в першу чергу з майбутнього пенсіонера. Зараз таких обов'язків туди не закладено. Експерти застерігають громадян від думки, що нововведення є гарантією провести старість до статку. За 30 років збирає по 7% кожен місяць з зарплати. Вам в лучшому випадку ви накопите всього-навсього на 3,5 роки життя на ту саму зарплату, з якою ви відчисляєте за 30 років. Водночас із тим, що дана реформа – крок влади в правильному напрямку, згодні всі. Необхідно тільки забезпечити розвиток та функціонування системи. Та чи не перетвориться благородна ідея накопичувальних фондів на появу ще одного кредитора для держави – питання відкрите. Івана Біличенко, Євген Товкай, Артур Коноваленко, телеканал «Київ». Понад 50 скарг щотижня про зникнення коштів з банківських карток надходить до фінустанов України. Шахраї, користуючись із довірливості громадян, з'ясовують реквізити карток, а потім їх спустошують. Як вберегти свої гроші від нечистих на руку людей? Далі в сюжеті. Всі, у кого є банківські картки, є потенційними жертвами шахраїв. Їм достатньо дізнатися три складових – номер картки, термін її дії та тризначний код на звороті. Для цього вони застосовують кілька методів. Наприклад, достатньо сфотографувати картку під час розрахунку. Найчастіше таке трапляється у барах чи ресторанах. Не потрібно давати картку офіціанту, якщо він буде виходити з межі поля зору. Тільки при вас. Зараз дуже багато терміналів, які переносні. Офіціант приходить з терміналом до вас, до столику, і ви вже бачите, як ця операція проводиться. Краще стерти хоча б одну цифру коду на звороті, запам'ятавши чи записавши його попередньо, радять фахівці. Бо якщо ви згубите картку, той, хто її знайде, може легко перерахувати всі кошти через інтернет на власний рахунок. Ще один поширений спосіб ошуканців дізнатися атрибути вашого пластикового носія коштів – дзвінок начебто з банку. Потенційну жертву можуть попросити уточнити тризначний код та термін дії картки. Це і є першою ознакою шахрайства. Ця інформація існує в банку у закодованому вигляді, і її в банку ніхто знати не може, і, в принципі, вона в банку ніяк не потрібна. Тобто, якщо хтось телефонує під виглядом банку, він може запитати тільки номер картки для того, щоб знайти цього клієнта в банківській системі. Небезпека залишитися без грошей також у тих, хто перераховує кошти на інші рахунки, здійснює комунальні платежі чи купує товар через інтернет. Важливо робити ці дії на сайті, в якому ви впевнені, бо останнім часом злодії створюють фіктивні. Можливе використання підробних сайтів. Тобто ті сайти, які під собою нічого не мають, а тільки така оболонка, яка збирає карткові дані, строк дії, номер картки та тризначний код.
Після цього шахраї за рахунок цих даних вони вже використовують для своїх цілей. Тому фахівці радять встановити ліміт на кількість чи суму операцій у мережі інтернет. Можливо, навіть заборонити їх зовсім. У разі потреби зателефонувати до контактного центру банку будь-який час і встановити ліміт на суму потрібної вам оплати. Це займе 2 хвилини, проте не дасть шахраям поцупити гроші з вашого рахунка. Ці операції всі будуть відхилені банком, тому що діє ліміт, вище якого операції всі банку відхиляються. Банк побачить ці відхилені операції і, скоріш за все, зателефонує вам дізнатися, чи все добре з вашою карткою, чому декілька операцій пройшло з відмовою. Якщо все ж таки з рахунка гроші зникли, зверніться до банку та міліції. Скоріш за все, коштів вам не повернуть, але виявити злодія та запобігти таким шахрайствам відносно інших клієнтів фінустанови зможуть. Світлана Жайворонок, Денис Овсяніков, телеканал Київ. Київ гучно відсвяткував День Європи. На різних локаціях міста влаштували різноманітні заходи спортивного, пізнавального та мистецького характеру. Основні було зосереджено на Михайлівській площі, де офіційно стартував День Європи. Підняття главою держави прапора Євросоюзу у дворі адміністрації президента, парад барабанниць і концерт зведеного військового оркестру Київського гарнізону, привітання столичного голови, керівника МЗС та послів держав ЄС. Так у Києві почався 13-й День Європи і перший з часу підписання торік угоди про асоціацію України з ЄС. Її вже ратифікували 20 держав. На прийомі міського голови європейські дипломати висловлюють свою підтримку Україні та просять набратися терпіння. Процес впровадження угоди про асоціацію між Україною та Європою довго тривалий, і він буде важким. Але варто все ж таки цей важкий шлях пройти заради бажань українців жити у сучасній демократичній європейській державі. Україна вже довела своє прагнення стати європейською демократичною державою не лише справами, а й кров'ю, наголошує мер Києва. Спочатку на Майдані, тепер на Сході. Вперше в історії Європи за своє бажання бути європейською державою українці платили найвищою ціною. І в цей момент ми дуже вдячні тим, хто підтримує нашу країну. Тим часом на Михайлівській площі українці завдяки посольствам Польщі та Угорщини побачили фотосвідчення, як тривав процес трансформації країн-сусідок від тоталітаризму до демократії. Ми придумали цей проєкт, щоб показати, наскільки наша країна помінялася від того часу, коли ми тільки почали намагатися прямувати до Європейського Союзу. Поруч посольство Нідерландів запропонувало скористатися своїм досвідом і повправлятися у картографуванні. На 6-метровому полотнищі кияни відтворили віртуальну мапу столиці. Ставили свою позначку на тих місцях, що подобаються найбільше або які треба поліпшити. Нам цікаво досліджувати саме міські публічні простори, які не є комерційними, сприяти залученню людей для їх створення, трансформації та збереження. Ми маємо на меті популяризувати демократичне міське управління у цих питаннях. Не бракувало на Михайлівській і розваг на будь-який смак. З самого ранку для бадьорого настрою і фізичного тонусу на весь день брати Клички запропонували гостям свята танцювальну зарядку «Фанап». Лучше сьогодні займатися з утра, тому що це дасть настроєння хороше і енергії для початку дня. Ми знаємо, що я об этом сказав якраз сьогодні. Движение – це життя. Тот, хто не движеться вперед, стоїть на місці, хто стоїть на місці, падає назад. Збадьорившись, кияни починають рух. Хтось долучається до легкоатлетичного, а хтось – до велопробігу. А в дівчат свій оригінальний велозахід. Єдина вимога – учасниця має бути в образі. Втім, де дівчата, там і хлопці. Дехто з них навіть вбрався відповідно. Хороша погода, май, вихідний день. Може, познайомлюсь з ким. Якщо серйозно, ну, по-перше, давним-давно став популярним здоровий образ життя. Во-вторых, ну, от я почав їздити на велосипеді, на роботу. Я зекономив за 2 місяці десь 6 тисяч гривень на бензин. Зрештою, на безлічі локацій кожен обирав собі заняття до вподоби. Одні з конструктора викладали величезні прапори України і ЄС, інші долучилися до нового рекорду, створивши за допомогою шурупів і ниток оригінальний і найбільший герб України. На нього витратили майже 7 тисяч саморізів та 8 кілометрів ниток. Три характеристики должно быть у рекорда, чтобы он был зафиксирован. Это измеримость, уникальность и трудоемкость. Все три эти характеристики здесь налицо.
А співоче поле поринуло в атмосферу квітів і танцю. Ейфелева вежа, Колізей та інші візитівки країн-засновниць Ради Європи вабитимуть киян ще цілий місяць. На відміну від київського вальсу у виконанні столичних старшокласників, яким можна було насолодитися лише у День Європи. До міського етапу танцювального конкурсу школярі готувалися ще з осені. Всі аматори, так ми. Кожен день майже тренувалися. По декілька годин. За нас дуже відповідально. Ми 11 клас. Хочемо наостанок там залишити після себе слід невеличкий, переможцями бути. А кульмінацією Дня Європи у Києві став грандіозний джазовий концерт Державного академічного оркестру «Радіо Бенд» Олександра Фокіна та світлове шоу на Михайлівській площі. Ярослава Ковтун, телеканал «Київ». І це все, про що ми хотіли розповісти сьогодні. Як розвиватимуться події наступного тижня, традиційно покажуть столичні телевізійні новини. А я бажаю всього найкращого і бувайте здорові!